якщо ви побачили маленького песика з пильним поглядом з-під густих брів, солідною бородою та непохитною впевненістю у своїх силах, то перед вами цвергешнауцер. Це такий собі крихітне жваве собача, що дуже полюбляє бавитися з дітьми і знаходитися серед людей. Неймовірно дружелюбний. Він може поладнати з усіма тваринками, навіть котами. Особливості його характеру в незалежності, самостійності та, як не дивно, чудовому почутті гумору. Якщо ви засмучені, то тваринка це одразу ж відчуває і зробить усе можливе, аби вас розважити. Та незважаючи на свій зріст і кумедність, цвергешнауцер все ж може бути серйозною і сміливою собачкою. Він справді чудовий захисник, тому ні за що не підпустить незнайомця до свого господаря. Цілком очевидно, що песик цієї породи, як і будь-яка крихітна істота, потребує уваги, турботи та любові. Тож він не прогавить жодної можливості погратися з двоногими друзями і з нетерпінням чекатиме довгих веселих прогулянок, щоб побігати без повідка. Як бачите, зі цвергешнауцером не занудьгуєш, адже він завжди готовий до різних пригод і відкриттів.